Вже протягом 20 років День Конституції України – єдине державне свято, яке закріплене у самій Конституції. Про те, чи знають дніпряни, чому у них вихідний і як вони його святкують, ми запитали у перехожих. На дачі. На трудовими дачі. Подвигами. На дачі, на морі, сорняки полем. Тут де? Торжеств у нас нет, конечно. І тим більше. День як день, нормальний, хороший день, вихідний. Ми в цей день, завдяки тому, що ми працюємо в філармонії, у нас йдуть концерти, ми граємо. Прекрасний праздник. Хотів би пожелати нашій неньки України міра над головою, Боже благословення і щастя. Для мене свято, коли в сім'ї порядок, а порядок буде тоді, коли буде мир, коли зять додому вернеться. З друзями, з рідними на природу виїжджаємо. Так, для мене це просто вихідний день. Нічого особливого. Ні, не святкую. Для мене це теж святковий день, просто вихідний. Ми поїдемо з друзями на Азовське море. У нас буде дуже хороше настроєння, празничне. Це завжди радісно.